Національного банку, які підписали меморандум новий з Міжнародним валютним фондом, чому досі не оприлюднений цей документ? Чому ви вважаєте за можливе не інформувати українців про ті зобов'язання, які ви берете на себе в обмін на взяті кредитні ресурси? Із тих матеріалів, які відомі з преси, а ми їх оприлюднювали в тому числі, це продаж земель, це підвищення пенсійного віку, це продовження підвищення тарифів і всі інші абсолютно радикальні, несприйнятні антисоціальні заходи, які уряд взяв в обмін на мільярд. Ви розказуєте, що в нас немає грошей, тому ви вимушені піднімати пенсійний вік і продавати землю, щоб взяти мільярд. Я вам підкажу, де гроші. Минулого тижня в Латвії 50 мільйонів доларів, які Арбузов украв в Україні, конфіскували до латвійського бюджету. Тому що генеральний прокурор Латвії сказав, що півтора роки вони звертаються до України надати докази, що ці гроші вкрадені з України, і ніхто їм не відповів. Острівна держава Антигуа і Барбуди минулого тижня конфіскувала 68 мільйонів доларів, які вкрав ще Лазаренко. Адвокати повідомили, що український Мін'юст, ще влада, навіть в процес не вступили. У листопаді минулого року Сполучені Штати конфіскували 100 мільйонів доларів, вкрадені Лазаренком, і знову ж таки наша влада навіть не претендувала на те, щоб вернути. От вам відповідь на питання, де брати гроші. Ви по всьому світу роздаєте гроші, натомість берете кредити в обмін на підвищення пенсійного віку, продаж землі і усього іншого. Я вимагаю, наша політична сила вимагає від вас оприлюднення, негайного оприлюднення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Українці мають право знати, на яких умовах ви берете кредитні кошти і що ми маємо розраховуватися, як ми їх будемо вертати. Наступне. Ви нам розказуєте про те, що зменшується державний борг. Я вам покажу цифри, які, очевидно, і вам відомі. У станом на 31.07.2016 року зовнішні запозичення 44,5 мільярди гривень. Порівняно з 2014 роком менше було 39 мільярдів. На обслуговування, наголошую, на обслуговування сплату процентів по боргах у цьому році в бюджеті 99 мільярдів. Для порівняння, в 2013 році було 33 мільярди. Це я до того, це без сплати тіла, а це тільки проценти. Тому не обманюйте, коли ви розказуєте про те, що зменшується державний борг. Він навпаки збільшується.